Перший летальний випадок від грипу зафіксували у Дніпрі. Про це ще 23 січня в ефірі 9 каналу повідомила Олена Кузьменко, завідувачка відділення організації епідеміологічних досліджень Дніпропетровського обласного лабораторного центру. Інформацію підтверджено офіційно. Днями в лікарні помер хлопчик 2,5 років. Захворіла дитина 20 січня. Ускладнення розвинулися блискавично. В лабораторії виявили, дитина хворіла на грип типу А, більш відомий в народі як свинячий грип. При дослідженні зразків секційного матеріалу методом полімеразно-ланцюгової реакції виявлено вірус грипу типу А H1N1 пандемічний. В поточному сезоні підтверджено 15 випадків вірусу грипу типу А H1N1, включаючи цей летальний випадок, 14 – це були просто хворі. Загалом, зазначають експерти, в Дніпропетровській області рівень захворюваності на грип та ГРВІ зростає, але ще не перейшов епідеміологічний поріг. Так, з початку вересня по допомогу до лікарів звернулося близько 200 тисяч мешканців. Лікарі наголошують, вчасна вакцинація допоможе попередити розвиток ускладнень, а саме ними й небезпечний грип. Епідемічний поріг поки що не перевищено і прогнозуємо, що у лютому місяці буде продовження цієї динаміки і, звісно, може перевищити епідемічний поріг.